Одягли форму пожежника, долають перешкоди, надають першу домедичну допомогу та вправляються з гідрантом. Відчути себе справжнім рятувальником мали можливість учні шкіл Мукачівської міської територіальної громади. Це вседержавна програма, це перший етап на місцевому рівні, проводимо змагання, потім район, область і ціла Україна. Дружини юних пожежників, популяризуємо професію рятівника, хочемо діткам показати, з чого складається наша професія, що це є, крім того, що це дуже важливо для держави, крім того, що це ще й цікаво, можна розвиватися в напрямку безпеки. З метою ознайомлення підростаючого покоління з роботою надзвичайників у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 працівники ДСНС спільно з педагогічним колективом провели для школярів справжні змагання пожежників. Якомога швидше пройти всі етапи, і як ми це зробимо, завершаться наші змагання. Якщо будуть запитання до кожного, хто у жовтих футболках або до мене, підходити, ми все пояснимо, все зробимо. У змаганнях взяли участь 17 команд з закладів освіти громади. На учасників чекали 8 завдань різного рівня складності. Буде 8 етапів сьогодні, саме вдягання бойового одягу на час, в'язання пожежного вузла, 4 способи є. Команди вибирають будь-який спосіб на свій вибір. Буде етап павутина, командна робота, світлофор, транспортування потерпілого, влучний ствольщик. Ми перший раз проводимо такі змагання, це взагалі перший етап змагань. Будуть ще районні, на яких буде вже весь Мукачівський район, іменно команди ДЮРК. Школярі старанно готувалися та вже з нетерпінням чекали змагань. Зізнаються, що такі заходи сьогодні як ніколи потрібні, адже здобуті знання стануть у нагоді не лише під час роботи у надзвичайних службах, але і у цивільному житті. Ми, 4-та школа, готувалися десь тиждень до цих змагань рятувальників. Готувалися ми плідно, тренували стріляти з вогнегасника, різні перешкоди долали, різні естафети пробували, таке. Але ми налаштовані на перемогу. Такі заходи дуже потрібні для молоді, щоб вони знали, як потрібно поводитися в тих або інших ситуаціях. Я вважаю, що потрібно для того, щоб також розвивати своє тіло, тренуватися. Тренування в нас було досить не много, тижнів 2-3. Ми хочемо постаратися виграти і мати хоча б друге місце. Потрібно одягати бойовий одяг, також біг-естафета, рятування потерпілого та проход через павутинку. Які вам найбільше подобаються? Потерпілого, тому що я потерпіла і мені буде дуже легко. Працівники ДСНС в умовах повномасштабної війни виконують одні з найважливіших завдань – рятують населення, розбирають завали та забезпечують безпекову ситуацію там, де це найбільше потрібно. Тому молоде покоління сьогодні мало змогу відчути всю відповідальність та складність роботи надзвичайників. Сьогодні в нас знакова подія. Впродовж недовго часу ми готували 17 команд для того, аби наші юні рятувальники змогли приміряти на себе роль надзвичайників, адже ця професія є дуже благородною, тому ми стараємось для того, аби прививати культуру безпеки від найменших до найбільших. На жаль, ми сьогодні знаходимося в військовому стані, і професія рятувальника є одною з найбільш потребуючих. Тому дуже важливо навчати наших маленьких, також всіх школярів і всіх учасників освітнього процесу, як правильно зберегти життя, вберегтися від загрози. А в майбутньому ми хочемо, щоб наша молодь також могла слугувати країні, державі. Переможці сьогоднішніх змагань представлятимуть Мукачівську громаду на районних змаганнях серед учнів.